День відкритих дверей відбувся у Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. Це вже четверта ознайомча зустріч з абітурієнтами, говорить Євген Соболь, ректор ЦДУ. Попередньо відбулися дні відкритих дверей на факультетах. Загальна кількість відвідувачів в цілому десь була понад 1000 абітурієнтів, які бажають вступити до університету. У такий спосіб презентують заклад, розповідають про особливості вступу у 2023 році. Студенти вишу презентували свої факультети та спілкувалися з потенційними вступниками. Їх ознайомили не лише з освітніми програмами, а й розповіли про дозвілля. Одна любов на все життя, одна журба до завтя, і Україна, бо в нас іншої нема. Під час заходу виступили декани усіх факультетів, розповіли про нові спеціальності. Їх в університеті 5. Ми говоримо про менеджмент, ми говоримо про логістику, ми говоримо про IT-напрямок, про агрономію, про пам'яткоохоронну справу. Фактично у нас на сьогоднішній день більше половини наших спеціальностей будуть класичними, і разом з тим ми зберігаємо ту планку, яку ми тримали до цього, і продовжуємо набір на педагогічні спеціальності, оскільки вони є стратегічними для держави і регіону. Стати студенткою ЦДУ планує Софія, тож прийшла на ознайомчу зустріч. Я хочу поступити на факультет фізичного виховання, навчатися, здобути освіту, стати тренером по своєму виду спорту, по художній гімнастиці і навчати, тренувати дітей, щоб вони стали великими спортсменами. Я живу в місті Кропивницький, завжди університет, ну, як найкращий. Цьогоріч у виші готові прийняти близько 3,5 тисяч абітурієнтів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.